Колеги, доброго ранку. Бачу, вже всі зібрались. Давайте розпочнемо. Для початку поставте, будь ласка, плюсики в чат, хто мене чує та бачить демонстрацію на екрані. Ну, це добре. Отже, розпочнемо. Мене звати Ілюша Олександр, я фахівець з інформаційної безпеки компанії Сіларі. Хочу одразу зазначити, що наш вебінар буде записуватись. Запис ми надішлемо вам згодом після вебінару. Також запис буде розміщено на нашому YouTube-каналі, який називається Сіларі. Підписуйтесь та переглядайте наші відео. В кінці нашої зустрічі буде проведено вікторину по темі нашого сьогоднішнього вебінару. Посилання на вікторину з'явиться в чаті. Про це я окремо вам повідомлю. Перейдемо безпосередньо до теми нашого сьогоднішнього вебінару. Сьогодні зі мною присутні мої колеги, наші партнери, спеціалісти компанії ISET, Сергій Кадет та Дар'я Кукшин. Тема сьогоднішнього нашого вебінару – витік даних та внутрішні загрози в реаліях сьогодення. Проте спочатку трошки про нашу компанію Сіларі. Компанія Сіларі на ринку системної інтеграції працює вже 5 років. Основними нашими напрямками діяльності є впровадження та підтримка рішень IT-інфраструктури, рішень з інформаційної безпеки, бізнес-додатків, а також рішень зі спеціалізованого високотехнічного обладнання. На сьогоднішній день наша компанія є партнером таких відомих вендорів, як, наприклад, Fortinet, Threadmicro, Microfocus, а також компанія ESET. Ми впроваджуємо рішення для захисту від цих вендорів, наприклад, такі рішення, як захист периметра мережі, рішення SIEM, DLP, а також багато інших рішень. Вже 3 роки поспіль компанія Сіларі отримує відзнаку «Кращий партнер року» від компанії ESET. В своєму активі ми маємо партнерський статус партнера середнього рівня ESET, відповідних сертифікованих фахівців та великий досвід роботи з рішеннями цього провідного антивірусного виробника. Своїм замовникам ми раді запропонувати постачання всієї лінійки рішень ESET, а також послуги з їх впровадження, налаштування та підтримки. Отже, на цьому етапі я передаю слово фахівцю компанії ESET. Сергію, вам слово. Привіт, колеги. Зараз, секундочку, я поділюся з вами містом свого екрану. Всі бачать картинку? Я так розумію, що я можу починати. Отже, давайте коротенько звернемо увагу на основні пункти, які ми сьогодні обговоримо. Це витік даних в реаліях сьогодення, що це саме, наскільки ця загроза є критичною для компаній і що робити у випадку, якщо потрібно захищатися від витоку даних. Звісно, обговоримо, як DLP-рішення можуть допомогти з захистом від витоку даних і захистом від внутрішніх загроз. Продемонструємо в роботі рішення від компанії Safetyka, Safetyka One. Розглянемо деякі додаткові сценарії захисту корпоративних даних. Я розповім про пропозиції, які на сьогоднішній день є від компанії Safetyka на території України. І, звісно, з радістю відповімо на ваші запитання. Як казав Олександр, сьогодні зі мною ще моя колега Дар'я Кукшин. Саме вона покаже вам, проведе вам демонстрацію роботи рішень Safetyka. Отже, перейдімо до самої ситуації з кількістю внутрішніх загроз. Кількість внутрішніх загроз постійно зростає. Цей тренд спостерігається протягом багатьох років, і з кожним роком кількість цих загроз зростає, але також зростає і їхня вартість. Якщо звернутися трошки до цифр, до статистики, то 73% компаній підтверджують, що інсайдерські атаки стають все частішими. Тобто людям потрібно захищатися не тільки від зовнішніх загроз, а ще й від того, що у них відбувається всередині, і потрібно мати інформацію про те, чим займаються працівники всередині компанії. А більшість
спричинених інсайдером, як постійно відбувається зростання кількості інцидентів, спричинених саме інсайдерами. І як свідчить статистика, то основною причиною витоків даних є саме робота інсайдерів, які знаходяться всередині компанії. Це можуть бути як навмисні дії цих людей, так і випадкові дії, коли інсайдери самі не підозрюють того, що вони є інсайдерами. Також, якщо звернути увагу на внутрішню ситуацію всередині компанії, то приблизно 45% користувачів, працівників компанії під час звільнення забирають з собою різного роду конфіденційні дані, як то, наприклад, якісь фінансові угоди, стратегічні плани і тому подібне. Ще однією проблемою, що стосується саме інсайдерських загроз, є те, що більшість компаній не можуть вчасно виявляти інсайдерські загрози і витоки даних саме на початкових етапах і забезпечити їх попередження. Це пов'язано з тим, що основним вектором інформаційної кібербезпеки є захист саме від зовнішніх загроз, і більшість компаній не мають інструментів для контролю того, що відбувається у них всередині компанії. Також велика частина цих витоків даних і внутрішніх загроз, вона потребує досить великого часу на те, щоб її виявити. І зазвичай це виявлення відбувається вже після того, коли компанія починає отримувати ті чи інші варіанти збитків. Ну і як свідчать дані досліджень, то в середньому компанія, яка зазнала витоку даних, вона витрачає більше 4 мільйонів доларів на узгодження, на улагодження інциденту, пов'язаного з витоком даних. От. Також, якщо звернути увагу на тенденції, які, то окрім зростання кількості інцидентів, постійно зростає їхня вартість. Якщо ми бачимо, то в період останніх років зростання йде десь на більше ніж на 30%. Кожен раз, тобто кожен новий витік даних з нової компанії, він обходиться саме для компанії все дорожче, дорожче і дорожче. Якщо ми звертаємо увагу на наслідки, які отримують компанії, то, як ми бачимо, в основному це репутаційні збитки. Тому що коли у компанії трапляється витік даних, вона, звісно, втрачає свою репутацію на ринку, від неї йде відповідно відтік клієнтів, падає рівень довіри до цієї компанії як до надійного партнера. І таким чином, якби, це виливається ще в фінансові збитки. Звісно, також одним із основних наслідків витоку даних є втрата саме інтелектуальної власності, коли на початкових етапах, на етапах розробки якоїсь стратегії, плану, рішення, проекту, хтось із співробітників залишає компанію, бере конфіденційні дані, і таким чином інтелектуальна власність втрачається. Ну і, звісно, відтік клієнтів, і ще 5% займають збитки різного іншого характеру. Але на сьогоднішній день в рамках реалії України фінансові втрати, репутаційні збитки, втрати інтелектуальної власності є не найбільшою загрозою. На жаль, в нашій країні в зв'язку з поточною ситуацією витоки даних, конфіденційної інформації часто можуть стати причиною набагато гірших наслідків, які жодними коштами чи репутацією не виміряти. Тому кожна організація має і може захистити свої дані. Саме на цьому будується філософія компанії Safetyka, яка займається розробкою рішень для захисту від витоку даних. Кілька слів про саму компанію.
Компанія займається розробкою DLP рішень з 2011 року. Сама компанія була створена дещо раніше, але тоді основним напрямком роботи у неї було розробка рішень для шифрування даних. З 2011 року компанія займається саме розробкою рішень для захисту від витоку даних і внутрішніх загроз. Компанія визнана такими незалежними дослідними інститутами, як Gartner, Forrester, Radicati, Software Review, і щорічно отримує різні нагороди, різні відзнаки за якість, можливість впровадження рішення і відгуки користувачів і тому подібне. Для того, щоб розібратися, як саме DLP рішення може допомогти захиститися від витоку конфіденційних даних, від інсайдерських загроз, в першу чергу треба зрозуміти причини, які до цього призводять. І як свідчать результати досліджень, то основними причинами витоку даних є людські помилки, коли людина просто випадково, виконуючи свою роботу на рівні підсвідомості, відправляє конфіденційну інформацію не за призначенням. Також часто причиною є проблеми саме в бізнес-процесах, коли, наприклад, в рамках існуючих бізнес-процесів люди можуть спокійно брати конфіденційні дані, використовувати їх на власних якихось персональних пристроях за периметром організації, де за ними не відбувається ніякого догляду. І, наприклад, використання там приватних хмарних сховищ може стати причиною того, що хмарне сховище конкретної людини особисто буде зломане, так як рівень захисту її не завжди відповідає корпоративним стандартам, і таким чином конфіденційні дані можуть бути втрачені. От. Ну і, звісно, це незадоволені працівники, інсайдери, які цілеспрямовано викрадають конфіденційні дані з метою отримання власної вигоди в різний спосіб. Як же саме рішення захисту від витоку даних, DLP рішення можуть нам допомогти в цьому? В першу чергу нам потрібно виявити і зрозуміти, де у нас знаходяться конфіденційні дані, як вони передаються, як вони рухаються, хто має до них доступ і тому подібне. Звісно, так як я казав, часто причиною витоку даних є не наскільки не зловмисні дії, а саме випадкові машинальні людські помилки. Тому, звісно, працівників потрібно навчати. Коли вони працюють з конфіденційними даними, їм потрібно нагадувати. Бо тому що зазвичай люди, коли підписують договір, положення про конфіденційну таємницю, вони його підписали, проходить кілька місяців, і люди, коли не використовують цю інформацію постійно, вони забувають і можуть допускати помилки, передавати конфіденційні дані не поза межами того, як це описано в документів, політиках інформаційної безпеки компанії. Ну і, звісно, це головне – це захист. Тобто можливість блокування передачі конфіденційних даних, збереження їх у відповідних сховищах і забезпечення дотримання політик інформаційної безпеки, роботи з конфіденційними даними в компанії. Основні сценарії використання DLP рішень – це, звісно, виявлення та розпізнавання внутрішніх загроз. Тобто ми можемо розглядати, що саме виконують працівники компанії, яким програмним забезпеченням користуються, до яких даних мають доступ, де вони їх зберігають, куди передають і тому подібне. Класифікація та аудит даних. Як я вже казав, часто причиною витоку даних є банальне нерозуміння, які саме дані є конфіденційними, де вони передаються, через які канали, куди відправляються і тому подібне. Ще одним варіантом використання DLP рішень – це є захист інтелектуальної власності та конфіденційних даних. Саме основна функція, яка
і покладається на дані рішення, збереження конфіденційних даних в рамках периметру компанії та захист цих даних від сторонніх осіб. І також ще одним із основних напрямків, але далеко не всіх, де можуть використовуватися рішення сейфтіка, є виявлення порушень норм регуляторів та їх попередження. Це йдеться саме про такі вимоги таких регуляторів, як GDPR, HIPAA. І 95-та постанова Національного банку України і так далі, і так далі, і так далі. Сейфтіка допомагає саме виявити порушення цих норм, наприклад, коли конфіденційні або персональні дані користувачів, контрагентів передаються за периметр організації, зберігаються не в тих сховищах, де потрібно, і так далі. От. Трішки про те, як працює сейфтіка. Сейфтіка – це клієнт, має клієнт-серверну архітектуру. Серверна частина може бути розгорнута як на фізичному, так і на віртуальному сервері. Тут у нас зберігається база даних і знаходиться консоль управління адміністратора. Звісно, до цієї серверної частини може бути зроблена інтеграція із сторонніми засобами захисту, наприклад, як то рішення Fortinet для захисту конфіденційних даних на периметрі організації, і підключена стороння класифікація конфіденційних даних, наприклад, як від Microsoft. Іншою частиною клієнтською є саме клієнт, який встановлюється на пристроях користувачів. Між серверною частиною і клієнтською йде постійний обмін інформацією. З серверної частини на клієнтську передаються політики, які потрібно виконувати. Із клієнтської частини на серверну передається інформація про інциденти, які саме відбуваються на кінцевій точці. Так як сейфтіка є host-based DLP, тобто всі дії виконуються клієнтом на кінцевій точці. От, сейфтіка дозволяє використовувати кілька режимів реагування на інциденти, як то, наприклад, просто виявлення, коли ми спостерігаємо за тим, що відбувається в системі, і просто відслідковуємо та отримуємо звіти. Інший варіант – це сповіщення користувачів, коли вони працюють з конфіденційними даними. У них впливають повідомлення про те, що ви працюєте з конфіденційними даними, і з ними такі-то дії дозволені, такі-то заборонені. Інколи користувачу потрібно використати заборонений канал передачі даних. Для такого сценарію у сейфтіки є режим обґрунтування, коли користувач обґрунтовує, навіщо він виконує цю дію, ця дія фіксується в журналі, і він може передати ці дані. І, звісно, режим блокування, коли йде чітке дотримання політик, встановлених саме в компанії, і передача конфіденційних даних за заборонені за дозволений периметр заборонена. От. Сейфтіка може контролювати, як ви бачите, фактично всі канали передачі даних. Це як і використання соціальних мереж, електронної пошти, інтернет-підключень, хмарних сервісів, змінних пристроїв, має інтеграцію з Office 365, може контролювати запис на різного роду медіаносії, друк на принтери, в тому числі і віртуальні, обмін конфіденційними даними за допомогою інстант-месенджерів, підключення по Bluetooth, FireWire, так далі. Та, звісно ж, операції з копіювання вставки та знімків екрану. Продуктова лінійка сейфтіки доволі проста, тим паче покриває більшість необхідних функцій, які потрібні користувачам, і дозволяє зробити легкий вибір продукту. Вона складається з трьох основних продуктів. Сейфтіка Discovery, який призначений саме для аудиту того, що відбувається в компанії. Сейфтіка Protection – це продукт, який дозволяє вже не тільки проводити аудит того, що відбувається з конфіденційними даними в компанії, але й виконувати
налаштовувати політики щодо обмеження руху конфіденційних даних, місць їх збереження і тому подібне. І Safetyka Enterprise – це найбільш повний продукт, який є в портфелі. Він дозволяє забезпечити інтеграцію з стороннім мережевим обладнанням, дозволяє підтримувати мультидоменну архітектуру користувачів, забезпечує інтеграцію з CRM-системами і так далі. І двох додаткових модулів. Safetyka User Identity Behavior Analysis, тобто модуль аналізу поведінки користувачів, який дозволяє отримувати детальну інформацію про те, які користувачі, якими додатками користуються, та будує якими додатками користуються, які веб-ресурси відвідують, і дозволяє будувати довгострокові тенденції поведінки користувачів, виявляти відхилення поведінки користувачів від даної моделі і так далі. В Україні всі рішення Safetyka постачаються з цим модулем в комплекті, тобто не потрібно його додатково докуповувати. І Safetyka Mobile – це модуль класу, який забезпечує функціонал MDM, тобто централізоване управління мобільними пристроями компанії. Наприклад, ви можете централізовано відслідковувати, де знаходяться пристрої, блокувати їх, видаляти дані у разі втрати пристрою, також задавати налаштування підключень до корпоративних мереж, щоб не надавати ці дані користувачам в ручному режимі і так далі. І, звісно, ці всі дані ви можете відслідковувати в єдиній консолі, що дає певну зручність в управлінні даними пристроями. От. І кілька основних причин, чому користувачі обирають продукти Safetyka. В першу чергу, це, звісно, захист від внутрішніх загроз, захист від витоку даних і відповідність нормам регуляторів. Другою з причин, завдяки чому користувачі вибирають рішення Safetyka, це є легкість використання та швидкість розгортання. Існує така стереотипна думка, що DLP-рішення можуть бути впроваджені виключно в великій компанії, де є виділений штат користувачів. Як показує практика використання рішень Safetyka, не потрібно додатково навчати персонал, готувати окрему команду для використання даних рішень. Вони можуть легко використовуватися і швидко налаштовуватися фактично в будь-якій компанії. Ще однією з причин, чому користувачі обирають рішення Safetyka, це є відносно низькі вимоги до апаратного та програмного забезпечення, як робочих серверів, як робочих станцій, так і безпосередньо серверів, де встановлюється серверна частина. Легкий вибір потрібного продукту, як я вже казав, доволі легко обрати. Потрібно зрозуміти, що нам лише потрібно, проводити виключно аудит того, що відбувається у нас в компанії, виконувати блокування або мати повний функціонал для максимально можливого покриття різних сценаріїв використання, нам потрібно лише обрати серед трьох продуктів. Safetyka має досить широкий спектр сторонніх інтеграцій з різного роду виробниками, що теж дає певну маневреність і можливість використання рішень в існуючій інфраструктурі без необхідності зміни саме інфраструктури компанії. Ну і також Safetyka може використовуватися як на стаціонарних машинах, так і в віртуальному середовищі, так і в хмарних сервісах, чому теж користувачі надають перевагу саме цим рішенням. А наразі ми перейдемо до демонстрації. Дар'я Кукшин зараз вам продемонструє консоль управління Safetyka та кілька основних сценаріїв використання та покаже, як це працює в реальному середовищі. Дар'я, тобі слово. Так, дякую. Добрий день. Мене звати Кукшин Дарія, і я технічний спеціаліст компанії ISET. Рада вітати вас на нашому вебінарі. І сьогодні я вам продемонструю наше рішення Safetyka One.
І так, SafetyCabane – це унікальне рішення для запобігання втратам даних та захисту від інсайдерських загроз, яке допомагає виявити ризики безпеки, управляти потоком даних та захищати конфіденційні дані. SafetyCabane – це on-premise рішення, тобто вона заснована на клієнт-серверній архітектурі. Для роботи з системою ми маємо дві консолі – консоль управління, яку ви зараз бачите на екрані, та веб-консоль. SafetyCabane Management Console використовується для налаштування та управління сервером, базою даних, клієнтами та агентами на робочих місцях. В свою чергу, WebSafetyCabane – це веб-консоль. Вона частково дублює і доповнює консоль адміністратору та, будучи сайтом, доступна у вашій локальній мережі організації і націлена більше на керівництво та менеджерів, так як відображає інформацію, аналізу поведінки користувачів. Її ми розглянемо трошки згодом. Зараз відкриємо консоль адміністратора. Як бачимо, інтерфейс можна розділити умовно на три блоки. Інформаційний, безпосередньо DLP та доступ до веб-сейфтики та налаштування серверу. Почнемо з інформаційного блоку. Тут ми бачимо перше меню – це дашборд, панель інструментів. Тут у нас йде огляд даних, зібраних з усіх активних функцій по програмах, пристроях, веб-ресурсах і так далі. Справа у нас відображається дерево організації, що відображає усі підключені комп'ютери. Також можна налаштувати час, за який буде відображена зібрана інформація. Також зліва є список додаткових джерел для відображення. Наступне меню – це у нас сповіщення. Тут ми проводимо налаштування сповіщень для адміністратора, аудитора чи групи реагування. Є два режими – режим налаштувань, де ми безпосередньо налаштовуємо, та режим звітів, де ми можемо переглянути інформацію про налаштовані сповіщення. Наступне меню – це у нас звіти. Тут ми налаштовуємо відправку регулярних зведених звітів в форматі Excel або PDF, а також їх можна зберігати на каталог на сервері. Звіти створюються по шаблонам, є дефолтні шаблони, а також можливо створювати власні. Далі переходимо до блоку DLP і перше меню – це у нас меню Discovery. Тут показується інформація для аналізу потенційних проблем безпеки, що дає змогу краще зрозуміти роботу користувачів, серверів та систем. Тут ми можемо переглядати інформацію щодо використаних додатків, зовнішніх пристроїв, веб-сайтів, інформацію стосовно друку документів, щодо використання мережевого трафіку, імейл, якщо у нас є підключення до вашого поштового серверу, та безпосередньо інформацію про операції з документами. Далі розглянемо вкладку Protection. Тут ми налаштовуємо політики, що забезпечують захист конфіденційних корпоративних даних від несанкціонованого використання. Перше меню – це у нас DLP Logs. Тут знаходяться записи про всі операції з даними або програмами. Наступну категорію ми розглянемо – це категорії даних. Тут ми вказуємо саме, що нам потрібно захищати. Є декілька типів створених категорій даних. Перша – це sensitive content. Тут дані ідентифікуються на основі вмісту за допомогою попередньо вказаних шаблонів. По типу як номера кредитних карток, IBAN і так далі. Словників, слів або регулярних виразів. Наступна у нас категорія даних на основі метаданих. Тут у нас ідентифіковані дані за допомогою вже існуючих метаданих, вибачте.
Продовжимо. Ідентифіковані дані за допомогою вже існуючих метаданих інших програм, таких як приклад автор чи назва компанії в документі віддового офісу. Наступний тип – це Context Rules. Тут адміністратор створює правила класифікації, при яких потрібні файли тегуються для їх подальшого захисту. І останній тип – це File Properties. Тут у нас іде класифікація на основі розширень файлів. І зараз розглянемо категорію даних Sensitive Content. Назвемо її, наприклад, Policy. Створюємо категорію даних і натискаємо «Налаштувати категорію даних». Як бачимо, в першій вкладці ми можемо вказати мінімальну кількість співпадінь. Наприклад, оберемо один. Далі можемо вказати уже попередньо визначений зміст, наприклад, номери банківських карток або IBAN, або іншу інформацію, яка вам підходить. Далі ми можемо самостійно налаштувати власні якісь регулярні вирази, ключові слова для пошуку конфіденційних даних у вмісті файлу. Ось так ми натискаємо New Expression і вводимо свої слова або регулярні вирази. Також можна завантажити власні словники конфіденційних даних. Після створення відповідного правила натискаємо OK. І також можемо налаштувати меню розпізнавання знаків для роботи з графічними зображеннями. І можна обрати типи файлів, до яких буде застосовуватись правило. Після всіх заданих налаштувань натискаємо Finish, і буде у нас вже налаштована наша категорія даних. Далі розглянемо меню DLP Policies. Тут саме ми і вказуємо всі обмеження в політиках DLP. Щоб створити дану політику, нам потрібно обрати тип політики. Також у нас є три типи політики. Є загальна політика, є політика на основі категорії даних, які ми тільки що розглядали, і також політика на основі категорій додатків. Тут ми можемо обрати потрібну категорію програм, до якої буде застосовуватися політика. Наприклад, оберемо категорію політики загальну, і натискаємо Next. Далі бачимо вже безпосередньо меню налаштування політики. Є три дії у нас. Це виключити політику взагалі, тільки логування, логування та сповіщення і безпосередньо логування та блокування. Також у нас є можливість разового дозволу для довірених користувачів, ми можемо включити. І також є можливість створювати тіньові копії. Це запис дій користувача при порушенні. Далі йде вкладка «Правила політики». Тут ми обираємо безпосередньо дозволені та заборонені дії. Можна обрати будь-які дії із представлених, кастомізувати їх. Як, наприклад, ми вибрали заблокувати завантаження документів, відправку через емейл, через різні месенджери та відправку на зовнішній пристрій. Після відповідних налаштувань натискаємо Next та обираємо комп'ютери або групи комп'ютерів, до яких буде застосована дана політика. І після цього натискаємо Finish, і політика буде успішно створена. Далі меню у нас це зони. Тут ми можемо створювати довірені і недовірені групи для більш тонкого управління політиками і правилами. Наступне меню це у нас Disguard. Тут ми можемо розмежувати права доступу на використання дисків.
Наступний у нас – це контроль пристроїв. Тут ми вказуємо, які зовнішні пристрої співробітник може використовувати, створювати зони і, відповідно, забороняти підключення всіх інших зовнішніх пристроїв, які у нас немає в довірених зонах. Наступні дві вкладки відносяться до шифрування даних. Шифрування у нас відбувається за допомогою Microsoft BitLocker Encryption. Сейфтика тільки дозволяє управляти цим функціоналом, шифрувати диски або зовнішні пристрої. І останній блок – це блок у нас обслуговування. Тут ми можемо управляти та налаштовувати різні компоненти сейфтика. Серед даних налаштувань, які тут представлені, є декілька важливих вкладок, про які я розкажу детальніше. Перше – це у нас оновлення та розгортання. Вона дозволяє управляти оновленням серверу, а також інсталювати, видаляти та оновлювати клієнти. Також тут можливо завантажити інсталяційний пакет для ручного або інсталяційний пакет агента для ручного або встановлення через Active Directory. Далі у нас вкладка – це налаштування інтеграції. Він, відповідно, потрібен для налаштування інтеграції з програмами, які вже встановлені на комп'ютерах. Також можна налаштувати інтеграцію з Офісом 365, інтеграцію з Fortinet та інших можливих інтеграцій. Наступне – це у нас управління базою даних. Ця вкладка використовується для резервного копіювання даних, очищення застарілих даних та підключення старих архівів. Також категорії даних. Тут у нас включає вже готові категорії додатків, готові категорії веб-сайтів. Ви можете їх редагувати, створювати власні категорії, оновлювати і так далі. І остання вкладка – це у нас профіль. Тут наведено основний огляд налаштування облікового запису. Також можна налаштувати підключення до бази даних і також підключення до Active Directory. Зараз ми вже перейдемо до розгляду веб-консолі управління веб-сейфтика. І перше меню – це у нас меню теж дашборд. Тут є загальний огляд всієї інформації. Також зверху тут можна створити звіт безпеки, де відображається стан захисту і даються певні рекомендації для вирішення знайдених питань. Ми рекомендуємо робити такий звіт хоча б раз на місяць. Наступна вкладка – це у нас Data Security. Тут відображається загальна картина, якими шляхами інформація покидає організацію та які типи даної інформації. Наступне ми розглянемо – це Data Flow. Тут відображаються вихідні даних з попередженням про витоки інформації. І в All Data Flow відображається загальна інформація по всім файлам, які завантажуються та вивантажуються. Наступне ми переглянемо – це аналіз поведінки користувачів. Тут можна побачити, скільки часу витрачається на продуктивні, непродуктивні чи критичні категорії програм і сайти. Наступне – це User Activity. Це дані про те, чим займається співробітник протягом робочого часу. Також за потреби тут можна відразу заблокувати доступ до якихось непотрібних програм, сайтів чи категорій даних, до яких вони відносяться. Вкладка «Тренди».
Це інтереси користувачів, які прораховуються за певний час і показують їх зміну, щоб одразу було видно, коли, скажімо, певний працівник спонтанно почав цікавитися сайтами з пошуку роботи чи проводити багато часу в соціальних мережах. Також вкладка Workspace – це загальна інформація затраченого часу всіма користувачами на різні категорії даних. Наступна вкладка – це у нас використання комп'ютерів. Тут записи про активність даного комп'ютера. Мережевий трафік. Тут ми бачимо, як використовується мережа співробітниками. І наступна вкладка – це вкладка «Політики». У даному розділі можна створювати політики на основі категорій даних, окремих вебсайтів або програм з заборони доступу до них і так далі. Також, якщо у вас є модуль Сейфчика Мобайл, то тут ще буде одне меню для управління мобільними пристроями. І останній пункт – це у нас управління, де є налаштування самої консолі, огляд усіх комп'ютерів, та також можна створювати звіти. І зараз переходимо відповідно до демонстрації роботи самого рішення. Зараз я вам покажу приклад роботи політики з категоріями даних. Заходимо в категорії даних і спочатку розглянемо категорію даних для тегування файлів за шляхом. Ось вона вже у нас створена, заходимо в перевірку і бачимо, що у нас є налаштоване правило, що в даній папці всі файли будуть протеговані. Переходимо до саме політики з даною категорією даних. Ось ми бачимо дану політику, і ми бачимо, що у нас заборонено завантажувати ці файли на файлообмінник, а також завантажувати через вебмейл. Зайдемо, напевно, в саму папку і перевіримо, чи був наданий тег цьому документу, який знаходиться в даній папці. Відкриваємо консоль. Відкриваємо командний рядок, вводимо відповідну команду і переглядаємо інформацію про файл і бачимо, що у нас був наданий тег від SafeTiki на даний файл. Тоді перевіряємо роботу самої політики блокування, спробуємо відправити даний файл, наприклад, через файлообмінник. Сходимо на файлообмінник і спробуємо завантажити даний файл. Як бачимо, дія була заборонена. Тож тепер спробуємо обійти заборону, наприклад, додавши даний файл в запаролений архів. Створюємо архів і вводимо там пароль. Ось ми створили архів з паролем, навіть перемістимо його на робочий стіл і спробуємо його надіслати через веб-пошту. Знайдемо даний наш архів. Як бачимо, дія була теж заборонена, тобто коли файлу надається тег, то тег надається навіть на запаролені архіви і
інформація ніяк не зможе бути передана неконфіденційними шляхами. Також в DLP Safetyка ми можемо використовувати модуль OCR для розпізнавання тексту українською, англійською або російською мовами. У нас також є створена категорія даних для модулю OCR. Тобто ми бачимо, що у нас створене є правило на пошук відповідної конфіденційної інформації в документі. Переглянемо політику даних з даною категорією. Ось вона, і бачимо, що у нас є заборона на передавання таких файлів через месенджери, а також робити скріншоти даного документу. Давайте перевіримо роботу даної політики. У нас є текстовий документ з конфіденційними даними. Спробуємо, наприклад, його комусь відправити через месенджер. І бачимо, що дія заблокована, у нас нічого не вдалося. Тож давайте спробуємо зробити скріншот даного документу. Натискаємо print screen. І переглянемо скріншот в Paint. Вставляємо наш знімок і бачимо, що замість нашого документа з конфіденційним змістом тільки чорний екран. На цьому я завершую свою демонстрацію. Всім дякую за увагу і передаю слово своєму колезі Сергію. Сергій? Так, я на місці. Зараз поділюся знову своїм екраном. Отже, Дар'я, дякую за демонстрацію. Що ж, давайте тепер ще трішки поговоримо про те, що всю свою кар'єру в сфері кібербезпеки я завжди говорю, що засобів захисту багато не буває. І це доволі часто підтверджується практичними ситуаціями, з якими довелося зіштовхуватися. Тож давайте поговоримо про деякі додаткові рішення, які можуть допомогти захистити конфіденційні дані, забезпечити саме безпеку вашої компанії зсередини. В першу чергу я хочу відмітити рішення для забезпечення мультифакторної аутентифікації. Про них наразі говорять всі і всюди. От навіть є звіт DSTZI, де вони наполегливо рекомендують всім використовувати рішення для мультифакторної аутентифікації. Звісно, в портфелі ESET є подібні рішення. Це є рішення ESET Secure Authentication. А інший момент, на який хочу звернути увагу, це саме зберігання конфіденційних даних в шифрованому виді. Це допоможе убезпечити вашу компанію, навіть коли зловмисник невідомо яким шляхом зможе отримати собі ці дані, то коли він їх буде намагатися використовувати, він отримає набір незрозумілих одиничок ноликів, які практично не зможуть використовуватися і не зможуть нанести шкоди вашій компанії. Ще один аспект, на який хочу звернути увагу, це резервне копіювання даних. Коли зловмисники намагаються знищити ту чи іншу інформацію всередині вашої компанії, щоб нанести шкоду, ви завжди можете відновити ці дані з резервної копії і максимально швидко відновити роботу використання цих даних задля потреб компанії. Ну і звісно, ніколи не потрібно забувати про всебічний захист від кіберзагроз, в тому числі з можливостями розширеного виявлення та реагування. От. Що стосується спеціальних пропозицій, до кінця літа цього року, тобто до 31 серпня,
Компанія Сейфтіка надає абсолютно безкоштовні ліцензії на свої рішення для нових користувачів. Якщо вам необхідно отримати таку ліцензію, ви можете звернутися або до нашого партнера Сільвері, або безпосередньо замовити таку ліцензію на сайті ESET. Також всі рішення Сейфтіка мають цілодобову технічну підтримку, як і рішення з ESET. Доступна вона за тими ж самими контактами, що і підтримка основних продуктів з портфелю безпосередньо ESET. Це електронна адреса support.eset.ua та міський телефон, який ви можете бачити на екрані. На цьому в мене все. Якщо у вас виникли запитання, я з радістю на них відповім. Є одне питання. Добрий день. Чуєте мене? Так. Приходько Олексій, мене звуть Банк Кредит Дніпро. Є питання щодо встановлення клієнтської частини, ну і серверної частини, на які операційні системи можна ставити. І щодо серверної частини ще є таке уточнення щодо інтеграції з Active Directory. Чи потрібно ставити на сервері, де, ну, на контролері домені чи домену, чи можна встановити на будь-якому ПК серверну частину саме. Ну, скажіть про це, будь ласка. Добре, без проблем. Дивіться, серверна частина може бути встановлена на будь-якій серверній операційній системі Windows, починаючи з Windows 2012 і Windows Server 2012 і вище. За замовчуванням, для кількості користувачів, яких ми хочемо покрити, для кількості об'єктів, яких ми хочемо покрити, до 250 об'єктів захисту буде достатньо бази даних Microsoft SQL Express, яка встановлюється з єдиного дистрибутиву Сейфтіка, тому використання ніяких додаткових баз даних не потрібно. Інтеграція з Active Directory є, ви можете загрузити список користувачів груп з Active Directory і налаштовувати політики з кібербезпеки вже безпосередньо базуючись на цих даних. Якщо у вас використовується кілька доменів, то вам буде потрібне рішення Сейфтіка Enterprise, воно дозволяє використовувати саме застосовуватися для мультидоменної інфраструктури. Що стосується кінцевих точок, то, як ви бачили під час демонстрації, є можливість встановлення агента на Windows, починаючи з версії 7, і на macOS, я не пам'ятаю точно з якої версії, Даша може мене поправити, якщо є ця інформація під рукою, але в принципі для більшості сучасних операційних систем рішення може бути встановлене. Що стосується додаткового модуля Сейфтіка Мобайл, то він може бути встановлений також на операційні системи Android і iOS, в залежності від того, яка це операційна система, який у вас рівень доступу до пристрою, відповідно, функціонал може відрізнятися. Ну, це в основному регулюється політиками Apple щодо використання саме пристроїв і до можливості інтеграції з ними. Наче на всі пункти питання відповів, чи ще щось, можливо, випустив? Щодо Linux систем. Для Linux наразі агенту немає. Дякую. На всі питання відповіли. Можливо, ще в когось є запитання? Да, добрий день. Є декілька питань, які хотілося почути відповіді. Звати мене Денис Зінчук, ДП Івченко Прогрес. Мене цікавить такі моменти. По-перше, проводиться блокування, ну, виявлення файлів, які можуть бути конфіденційними, наприклад, CAD-систем.
Це, ну, чертежі. Я зрозумів. Да. Це перше питання. Друге питання. Розрізняє система такі пристрої, як HID, Human Interface Devices. Бо були такі моменти, що є такі пристрої, які маскуються під того ж, під ту ж клавіатуру. І, так, це друге питання. І третє питання. Як проводиться блокування контенту, який є, наприклад, на ноутбуці, який виїжджає за мережі периметру? Тобто налаштування блокувань вони є на клієнті, чи йому потрібно все ж таки доступ до серверу? Всі питання? Так. Так, починаємо з блокування кадів. Ну, в сейфті це навіть є окрема група розширення типів файлів, які потрапляють під кад. Також ми можемо вибрати місце зберігання, де ці кади будуть знаходитися, і протегувати одразу ці всі файли. Як тільки там буде з'являтися, записуватися новий файл, він одразу буде протегований. Також саме за додатком, який генерує ці кади. Тобто таким чином ми можемо відслідкувати ці файли, а далі їх блокувати, блокувати їх передачу у відповідності до політик, які у нас налаштовані. От в даному випадку, якби все, ну, в каді там в основному креслення, тому блокувати їх за допомогою OCR, ну, самі розумієте, неможливо. Можливо також блокувати ці файли за метаданими, які знаходяться в них. Так, це перше питання. Нагадайте друге питання. Про хід. Про хід. Ага, все, дякую, згадав. Значить, що стосується хід пристроїв? Сейфтіка дозволяє блокувати всі пристрої. В одній з останніх версій було проведено саме апдейт модулю роботи з такими пристроями. Сейфтіка дозволяє розрізняти пристрої, в яких є внутрішня пам'ять і в яких немає. І тобто, якщо це хід пристрій, то в ньому, по суті, не має бути там об'єму внутрішньої пам'яті більше, ніж якийсь визначений обмеження, яке воно точно не скажу. І в такому випадку даний пристрій розпізнається як хід, як клавіатура, як комп'ютерна миша і так далі. Якщо в даному пристрої є пам'ять, куди може бути щось збережене, він буде розпізнаватися як носій інформації і буде блокуватися. Тому якби маскуйся, не маскуйся, підхід, якщо в тебе є місце для збереження інформації, то ти можеш, ну, використання такого пристрою буде заблоковане. І стосовно роботи агента за периметром організації, коли людина знаходиться за периметром організації, всі дії по блокуванню, по обмеженню дій користувача, вони виконуються клієнтом на кінцевій точці. Тобто, навіть якщо немає з'єднання з сервером, ваші політики налаштовані, останні, які агент отримав до моменту роз'єднання з сервером, до моменту його виїзду за периметр організації, вони будуть виконуватися відповідно до налаштувань. Коли даний пристрій отримає з'єднання з серверною частиною, відповідно, звіт про інциденти, про всі блокування, спроби передачі чогось за периметр дозволених політик, який дозволений політиками, ви отримуєте даний звіт, а агент відповідно отримує оновлення політик, якщо були якісь зміни. І дякую за відповіді. Останнє питання. Адміністратор, який керує налаштуваннями
на клієнтах це свій особистий адміністратор, свій собственний адміністратор. Ну, наприклад, не взяти з АД, а якийсь унікальний. Ну, для того, щоб неможливо було зупинити службу, там почистити папочку з тіньовими копіями, які там є на комп'ютері, ну як доки вона не з'явилася в системі, доки ну цей комп'ютер. Ну тобі ж отака система є. Дивіться, у SafetyKey є режим, коли вона може бути повністю прихована від користувача на локальному комп'ютері, неважливо, яка в нього роль. Чи то звичайний користувач з обмеженими правами, чи то локальний адміністратор, чи то доменний адміністратор. Всі процеси, файли SafetyKey, вони будуть приховані для нього, і він не матиме до них доступу. Навіть якщо це локальний адміністратор. У випадку спроби зупинки процесу з рівня драйверів за допомогою низької інтеграції, у SafetyKey відбувається автоматичний перезапуск процесу, тому ні локальний процес SafetyKey, він не може бути вбитий. У випадку, навіть коли він чимось вбивається, він одразу автоматично запускається. Тому якби в цьому плані можете бути безпечним. Так, дякую. Друзі, якщо це всі запитання, то я тоді передаю слово Олександру. Для всім ще раз вдячний за увагу. Передаю слово Олександру для проведення вікторини з розіграшу ліцензій для домашнього використання ESET. Так, друзі, перейдемо так безпосередньо до такої цікавої частини, як вікторина. Зараз я в чат скину посилання на цю вікторину. Все досить просто. Копіюємо посилання у будь-який браузер, вводимо свій нікнейм та починаємо вікторину. Ось на кожне питання дається по 20 секунд на кожну відповідь. Ось. Усього 5 питань. Посилання скинув. Так, бачу, вже приєднуються люди. О. Ось, друзі, бачимо наразі, які результати є. Вже бачу, у нас є деякі лідери. Поки що лідером є Владислав. У нього перше місце. Відповів правильно на 4 питання.
Так, ще хто досі не доєднався, ще має шанс доєднатися. О, у нас вже новий лідер. Усі 5 питань правильно. Ще чекаємо на деяких учасників, вони ще не завершили тест. Денис, я бачу запитання. Фінальний рахунок ні, не на швидкість, а це просто кількість набраних балів. Тобто, якщо люди відповідають. Ну, до речі, так, я бачу, що і на швидкість, оскільки є перша людина, яка відповіла на всі 5 питань. Так, ось я тому і питаю, що якби. 100% від правильних відповідей, але кількість різна. Так, друзі, я бачу, що вже всі завершили тест. У нас є трійка лідерів. Ось, друзі, вітаємо переможців. Усім першим трьом лідерам надаються безкоштовні ліцензії на захист домашніх пристроїв, домашніх ПК. Вітаємо. Так. Так, друзі, я бачу, що у вас тут написано по нікам. Ви, будь ласка, напишіть повне ім'я, хто є хто. Ось Денис, це зрозуміло, Денис. Він ще запитання задавав. Ось Владислав і наш перший лідер, будь ласка, покажіться в чаті.
Добре. Володимир – перше місце, Владислав – друге і Денис – третє. Добре. Будь ласка, все-таки з ким можна буде зв'язатися по емейлу по продукту? По продуктам ви можете зв'язатися або з нами, або ось була скинута почта трошки вище, info@silver.ua, або безпосередньо з представниками компанії ISIT. Колеги, я залишив свою електронку в чаті, якщо будуть питання, можете звертатися, або, як сказав Олександр, або до них, або до нас напряму, як вам буде зручніше. Так, Ольга Волошина, это было в это немало. Да, все верно, все верно. Спасибо. Ну що, друзі, на цьому ми завершуємо наш вебінар. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. Як вже казав Сергій, і я ще раз повторюся, питання ви можете скидати на наші електронні адреси щодо продуктів, щодо технічних запитань у цілому. Ну що ж. На все добре, друзі. До побачення. Всім дякую за участь. До побачення. Так, і запис обов'язково буде скинуто. І ви можете переглянути запис нашої зустрічі на нашому YouTube-каналі. Канал називається Silvery. Назву зараз запишу у чаті. Все, друзі, на все добре. До побачення. До побачення. Гарного дня. Гарного дня.